Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Загиблі в Польщі заробітчани, жителі села Серетець Зборівського району Тернопільської області. Про це сьогодні нам розповів староста цього села Ігор Балтарович. За його словами, зараз односельці збирають гроші, щоб привезти тіла додому. Також він сказав, що загиблі – родичі, племінник і дядько. Один виходець з нашого села, молодший чоловік, це кметь Ігор Миколаєвич, і другий чоловік старший, виходець з сусіднього села, Кошин Іван, батькові не знаю, загинули трагічно в холодильній камері на території Польської Республіки. Ну, звичайно, велике непоправне горе прийшло в родину, і тому односельчани не залишилися осторонь. Стараються люди допомогти, хто як може, хто словом, хто і фінансово. Тому ми в складчину в сусідніх селах збираємо кошти на те, щоб доставити тіла загиблих на поховання в Україну. На даний час я знаю, що в моєму селі, в селі Підбрісцях, назбирали 10 тисяч гривень. Ну, в сусідніх теж, я думаю, може більшу суму, може. Сума про те, з якою треба доставити тіла, думаю, кілька десятків тисяч гривень. Тому це дуже досить непосильна сума. Стараємося допомогти тим. Нагадаю, тіла двох заробітчан з Тернопільщини, 28-річного та 46-річного, знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Польщі 10 листопада. Сталося це в Лодзинському воєводстві. Керівник консульського відділу посольства України в Польщі Світлана Криса сьогодні нам написала, що 14 або 15 листопада тіла загиблих мають перевезти в Україну. Також вона повідомила, що польська поліція передала матеріали цієї справи до Нацполіції області. Речник Нацполіції області Сергій Крета нам сьогодні сказав, що поки що інформації вони не отримали. 38 членів профспілок залізничників і транспортних будівельників з Тернопільщини беруть участь в акції протесту в Києві. Вони вимагають звільнити генерального директора «Укрзалізниці» та підвищити зарплатню. Також виступають проти скорочення працівників і відновлення 13-ї зарплати, розповів голова профспілкової організації Тернопільської дистанції електропостачання Львівської залізниці Святослав Бугай. За його словами, біля Офісу президента України 2,5 тисячі протестувальників з різних областей України. Звільнення генерального директора «Укрзалізниці» з посади за невиконання умов галузевої угоди, підвищення заробітної плати, дійсно 20-тисячному скороченню працівників залізниці. Зараз виступають сцени голови профспілкових організацій з тими всіма вимогами, що говорилося. Зазначу, акція там триває з 9-ї години. 6 депутатів з Тернопільщини сьогодні підтримали поправку до бюджетного кодексу, яка передбачає, що у 2020 році акцизний збір буде залишатись у місцевих бюджетах. Це Володимир Гевко, Андрій Богданець, Іван Калаур і Людмила Марченко з фракції «Слуги народу», Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» та позафракційний Микола Люшняк теж проголосували «за». Ігор Васильєв з фракції «Слуги народу» не голосував. Загалом, відповідну поправку до законопроєкту номер 2144 підтримали 275 нардепів. Проти проголосували 3, утрималися 37, не голосували 70. Зокрема, нардеп від «Слуги народу» Зіновій Андрійович заявив, що в проєкті акцизний податок з палива передають до дорожнього фонду. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими бюджетами. У 2019 році завершиться етап децентралізації. Акцизний збір для місцевих бюджетів сягає від 10 до 60%. Коли уряд і Міністерство фінансів декларує про фінансову децентралізацію, в слідуючому році цей податок буде в дорожньому державному фонді, де керівництво області в ручному режимі буде розподіляти. І недопустимо його забирати. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими громади, дасть можливість їм стати на ноги, а з 1 січня 2021 року ми будемо його наповнювати державний дорожній фонд. Прошу колег-мажоритарщиків підтримувати. Це той самий соцекономрозвиток на 2020 рік.
При цьому профільний комітет був проти поправки, так як цей податок не належить до доходів загального фонду держбюджету, а в повному обсязі зараховується у спеціальний фонд як джерело надходжень до дорожнього фонду. У комітеті зазначили, що ухвалення цієї поправки призведе до розбалансування бюджету на наступний рік, оскільки йдеться про майже 8 мільярдів гривень. Як створюватимуть індустріальні парки в Тернополі та Чорткові та яким має бути Тернопільський аеропорт, сьогодні розповіли закордонним інвесторам, які приїхали до Тернополя. Це дипломатичні представники 12 країн світу. Вони члени міжнародного трейд-клубу в Україні. Сьогодні під час виїзного засідання цього клубу презентували три обласних проєкти. Більше про це Анастасія Чечко розповість. Перший проєкт, який презентували під час засідання – проєкт розвитку індустріального парку Чорткова. Про нього розповів міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, бюджет близько 545 мільйонів гривень. Ось так, згідно із проєктом, мав би виглядати парк. Що є ділянка 87 гектарів, на якій можна будувати підприємства, підприємства харчової промисловості, легкої промисловості, транспорту, логістики. Сьогодні ми не проєктуємо мережі і всі комунікації до нашого індустріального парку, бо інвестор хоче бачити якусь зрозумілу інфраструктуру, і це головне, чому це індустріальний парк. Так? Індустріальний парк планують створити і в Тернополі. Відповідний проєкт створили торік, каже Андрій Романюк, завідувач сектору розробки проєктів Тернопільської міськради. За його словами, парк облаштують на вулиці Миколинецькій. Пріоритетом ми вибрали переробну промисловість, тобто це первинна вторинна переробка продукції сільського господарства, виробництво продуктів харчування, в тому числі дитячого харчування, а також зараз дуже популярні IT-технології. Тобто ми передбачаємо там IT-кластер, для надання супутніх послуг передбачена логістичний центр, де буде транспортне там складське господарство. Також передбачена зона рекреації, відпочинку і зона для паркування автомобілів. Керівник Тернопільського аеропорту Юрій Малецький продемонстрував закордонним інвесторам, що планують зробити на території аеропорту. За його словами, проєкт створили у 2017-му, у 2020-му планують завершити злітно-посадкову смугу. Зараз йде розробка техніко-економічного обґрунтування до будови злітно-посадкової смуги. Розробляє цю техніко-економічне обґрунтування Харківський спеціалізований інститут державний, який власне спеціалізується на цьому. 45 мільйонів євро логістичний центр, 21 мільйон євро злітно-посадкова смуга. Міжнародний трейд-клуб в Україні існує 25 років. Нині він об'єднує представників близько 60 посольств іноземних країн та міжнародних організацій. Вони розповідають іноземним бізнесменам про економічний потенціал України. За словами Соні Крайчової, це дозволяє налагодити нові ділові контакти та залучити до країни іноземних інвестицій. Повний сюжет про це дивіться о 17-й годині. Зараз в Тернопільському міськрайонному суді слухають справу про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка. Сьогодні ще раз допитують двох судмедекспертів, а також трьох свідків з Кременця, які раніше не приходили до суду, розповіла вдова загиблого Наталія Ващенко. На судовому засіданні зараз перебуває наша кореспондентка Любов Гадомська. Більше про це дивіться о 17-й годині. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію. Справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Загалом відбулося 33 слухання у цій справі, каже Наталія Ващенко. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23-ї години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У ці хвилини в Українському домі «Перемога» відбувається допрем'єрний показ фільму «Одне життя». Це короткометражна стрічка. Її тривалість – 20 хвилин, розповів режисер Максим Мельник. За його словами, відзняли фільм у Тернополі на мобільний телефон. Презентують його під час 4-го міжнародного кінофоруму «Кінохвиля».
One Life – це фільм про життя однієї людини, її очима від народження до смерті. Особливістю цього фільму є те, що він знятий на мобільний телефон повністю, що дозволить глядачеві стати ближчим до головного героя і побачити, в принципі, світ його очима. За словами Максима Мельника, над зйомками стрічки працювали 2 тижні близько 80 людей. Він показав, як знімали одну зі сцен. Оператор Андрій Танчук, у нас спеціальний такий рік, ну, треба просто в зв'язку з тим, що телефон дуже реагує на вібрації, тому треба руки від нього забрати подалі, тому є спеціальне обладнання для цього. От. І у нас от телефон таким чином імітує погляд головного героя. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 17-й годині.